що підписав сьогодні, ти правильно сказала, на 1000-й день війни, він нову доктрину, нову ядерну доктрину Російської Федерації, згідно з якою агресія будь-якої держави зі складу військової коаліції проти Росії чи її союзників сприймається як агресія всієї коаліції. Умовно кажучи, перекладаючи на просту мову, якщо не ядерна країна здійснює агресії за підтримки ядерної країни, то Росія має право здійснити ядерну відповідь на неядерну країну, яка здійснила відносно неї агресію. Зрозуміло? Тобто, типу, як здійснено було спільний напад. А отже, може застосувати ядерну зброю як міру оборону або як міру стримування. Тому що до того ядерна зброя як міра засіб стримування використовувався, типу, був затверджений відносно ядерних країн. Що насправді в голові у Путіна важко зрозуміти, можливо, навіть і сам він не знає. Але такий документ був оприлюднений, і цілком можливо, що це якраз таки демонстрація того, мовляв, ну-ну-ну, ви не вздумайте, тому що інакше ми будемо вам відповідати. Ну, відлякують вони. Ну, американці надають дозвіл бити атакам, саме Україна б'є, а Путін поки вимахує своїм ядерним прутиком.